організаційні методичні заходи, які передбачають відповідно напрямки роботи, які зобов'язують тих чи інших посадовців виконувати, що стосується організаційно-методичних заходів при харчуванні дітей. Здійснення державного нагляду – це той захід, про який я говорив. Це перевірки планові тих закладів харчування, дошкільних навчальних закладів, шкільних, які під час тих перевірок ми будемо виявляти ті чи інші, не дай Бог, там порушення в їх роботі. Заходи по здійсненню лабораторно-інструментального контролю.